Когда была принята Конституция в 96 году, в 111 статье речь шла об импичменте президента. И это норма прямого действия. И даже если бы не было никаких законов, этот механизм все равно действовал, потому что он предусматривал процедуру и регламент вопроса импичмента президента. Маніпуляція. До прийняття закону про імпічмент не можна було провести процедуру імпічменту, тому що стаття 111 Конституції визначає лише її загальні риси. Докладно цю процедуру було прописано у регламенті Верховної Ради. За нею тимчасова слідча комісія лише перевіряла обґрунтованість доказів про злочин президента. Новий закон наділив тимчасову слідчу комісію повноваженнями розслідувати злочин. Ми передбачаємо, законопроект передбачає, що будуть створені кадрові комісії, і не прокурор одноособово звільнятиме чи набиратиме людей, а власне ці кадрові комісії – колегіальні органи. Маніпуляція. Відповідно до закону звільнятимуть і набиратимуть людей до Генеральної прокуратури кадрові комісії. Але генпрокурор визначає перелік, склад і порядок їх роботи для свого офісу та обласних прокуратур, тож матиме вплив на те, хто саме та як працюватиме у цих колегіальних органах. Якщо говорити про збільшення ВВП, то я скажу, в цьому році ВВП збільшилось на 2,7%. Якщо хтось із вас почув це, мається на увазі в своїх кишенях, в своїх гаманцях, то вони пропонують 1,2 ще до цих 2,7. При інфляції 7,4, які вони закладають, це фактично не відобразиться на платіжоспроможності українця. Маніпуляція. Формально показники правильні, але спікер маніпулює, адже показник ВВП відображає реальне зростання. Тобто від обсягів зростання вже відняли інфляцію.